Наприклад, росте росичка, рослина, яка хижак, що на неї сідає комаха, вона закривається. Ця така, як... Просто вони такі маленькі. Я знаю. я думаю, що такі огромні. Ну, не такі, як в тропіках великі, але В тропіки там взагалі такі здорові, типу ці, да? а тут, ну, плюс там, ну, болото, там така атмосфера прикольна. Приходиш, там повітря інше. Серйозно відчуваєш запах? Ну, відчувається. Ну, я замітив, хлопці минулого разу не замітили. А справа Бужора, сама висока на вулканічному хребті. Ми будемо там на схилах Бужори, чорне багно, там справа. Так, то куди ми на болото? Василь, бачиш, як то люди роблять, а ми кудись премся. Це треба клейоночку і випити. Відпочинок, так. І відпочинок. Єднання з природою. Льожа. Льожа. Льожа більше точок Соприкосновення. із землею, і з природою і так далі. Да. Ну, тільки через клейоночку. Так теж добре. Повний пожар. Цій кореспонденція не встигає. Прийшли до першого каменя, смоляна баба. Не смолова, а смоляна. Таку має назву, тому що коли падає дощ, водичка просочується через нього. Та Смоляна наскрізь? баба. Як Перший камінь в зачарованій долині. Інший через метрів 400 буде вже смириковий великий. Ми фоткаємося. Всі в різні сторони. Да, всі в різні сторони. Я перший раз йшла на Смириковий камінь, то мені казалось так далеко, але після всього, що ти нам устроїв за цей рік, Це близько, то це лайт. зовсім близько. Підемо наверх без рюкзака. Без рюкзака. Да. А хтось лишається з ним? Так, Костя з ним лишається. Хоч половину їжі лишиться. Ні, ти їжу трогати не буду. Я гроші тільки трогаю. Клас. Якось ліземо, оп. Ліземо, вилізли. Гарний він. Ой, який класний.
Ось як ми тут ліземо. Ох, тут камінчики, епічна сила. Ох. То що, призове місце якесь? Хто перший, тот спасів. Да, це трон. Ще трішки вище. О, обережно кричать. Треба було навпаки робити. Треба було лишати нас там внизу, на лавці, а наші рюкзаки відправляти сюди, нагору. Обережно, обережно. Кричать обережно, обережно. І всі такі рачки, так чик-чик-чик-чик-чик, як то рачки. Обережно, рачки, обережно. Ой. Мені тут подобається обережність. Дерева такі, а ви всі отак, так прикольно? Всі отак от. П'яні. Евакуатор визивали. Так, почався. Це він, обережно, обережно. Туди ліземо. Тут така є стежка. Ось така. Так, ліземо. Епічна. О, сила. Знов. Ой. Знов. Ой. То знов. Все. Давайте, то лишиться в віках. Ось. Знов обережно. Знов обережно. Не склизьке, то клас. Каже, тримайте за каміння. Тут удобніше. Ось тут лізти. Ось сюди так дивіться. О, клас. Ой, аж голова кругом. Воно все, що на винограду. Заріччя, сільце. Тут видно Ільницю, а правіше Іршава велика. Спуститись нормально, не переживай. Дуже гарно. Прикалуються, щоб ти не трогав жовтий рюкзачок. А інші можеш. Жовтий такий з чорним, так? Так. Да, закопчи його вже. Все, підемо. Підемо вниз. Тут прям альпінізм. Звичайний. Знову спускаємось. Все вже. Подивилися. Все побачили. Ліземо вниз. Якось воно. Саме головне, говорить, не поспішайте. Головне, не поспішайте. Як ти поспішиш з таким? Ага.
як будемо спускатися. Це таке сюди чи туди, сюди. Ой. А ти хто? Ти йди за нею, А. ти за Тріною. Ну хоч. О, тримайтесь за ці. За коріннички. Можна триматися добре. Ще по корінчикам йти. Бачиш, як воно. Ой. Ой, якось воно. Тут трішки. Ось. Що робите? Цибуля. Сок лимона. Ну, да, навіть сок лимону. Ну, це чисто закарпатська історія. Хліб свій чи ваш? Ну беріть свій спочатку. Свого нема. От. Ні, ну там тоді дамо вам А спочатку. потім ложками. Чекайте, ще треба трошки. Тепер думаю, йду-ка я, поки народ не Ну, ще набіг. треба посолити. На, Костя, знімай пробу. Це гуакамоле. Це що таке? Авокадо, цибуля, Це мексиканський помідорка, соус, так. петрушка, Ну, мені сюди трішки ложечку. лимона. Давайте, може, сіть почекаєте? Ой-ой-ой, не ж збігаються. Ой. Я роблю. Гуакамоле робимо. Їмо, точніше. Хтось робить, ми їмо. І ще маленька ложечка поміститься. Ой, дяка, нямка. Це я віддільно виложу і підпишу мотивація. Вася, це був комплімент, не подумай. Ми всі тебе любимо. Да, це шутка. Іру можеш не брати на обраці. А ми будемо приймати грязові ванни? Тільки ті, у кого бікіні з собою. У мене бікіні. Ще бутилочка. Слава Україні!
Ой-ой-ой. Ой. Ми зліва обойдемо. Зараз обойдемо, ви до нас не пересуваєте. Ми перепливемо. Согласен. Ой-ой-ой. Як він зараз тут буде перебиратися одним колесом. Добрий день. Вас хто сюди завів? Василь. Хто вас завів, кажеться? Все? Да, давай. 3, 2, 1. Супер. Ще раз. 3. Щось між 3 і 4. Нами гордишся? Звісно, молодці. Так тримати. Але знаю, що можете більше. Тому всі чи раз підемо на 28. О,